Росіяса Суперліга Ленвиль Сезонен пане дещі на мініфутболу Шворсич Ухта та нова генерація. Сичуще на комі дербі Лен Медведжа матчі з Вермис Ухта Сакотер. Ворсами з помощі з коїм кикчотен. Під кечем Седон ясний тренер яс. Сьогодні, в принципі, на нас може бути немножко давлено. Воджувінін тодим, ми кокнід озло. Збиль виласке, генерація кадвекщок дворсне. Но єртнімкодь, ми зон яснен ставис артмис. І вермамис коліс м'ян саїн. Ігра порадувала, ребята молодці. Ворсами смуни зев кипида, зони азбура дащти чесне. Тал нікуди скосі щетчини, но мачлем помис зев тяжко дяртмис. Ми вочим зев уджид мучед, та іж гірт обідне. Ми вірмем вірмене, но ми дар котрисле, йончика, мой віз. А воскрешення, котрі ясни шта, чи дещ ворсисне, но вірмище збирине і звірмене. Кик тайм барин шотис велик кик, та виснакомис чуж явний пенальті. Ухта баранало і свірмищен.